нині захищають і підтримують державу від великого до малого українця. Як бачать війну діти, вони розповіли у пісні, яку представили сьогодні. Тому що я Україна. Ми знімали цю пісню у підвалі нашої музичної школи. Запропонували нашим друзям-музикантам, щоб вони теж нам заграли. І коли вибирали цю пісню, дуже було складно нам її вчити. Ми теж, коли вчили, плакали. Діти плакали, і батьки плакали, і ми плакали. Щоб донести її до глядачів, ми її зробили, щоб вони теж відчули стан нашої країни. Жовто-блакитні кольори – нині символ героїзму, самовідданості та незламності. І праці. Поки що без святкових вихідних. Юлія Вітряк, Олег Каплій, Євгеній Жулай. Цей день.